Собор Архангела Гавриїла православні святкують 26 липня. За вченням церкви Собор Архангела Гавриїла – молитовне зібрання на честь Архангела, який стоїть другим після архістратига Михаїла в ангельському ряду. В церковному календарі читься пам'ять святих ангелів і архангелів із сіє небесних сіл, не тільки святих, але і в день небесплотних сіл – церковные иерархи установили день почитания небесных сил. День почитания небесных сил был отнесен к IX веку в городе Константинополь, когда после собора вынесли вердикт о дне памяти почитания святых архангелов. Называлось это собор, зачастую это был собор архангела Михаїла, собор Архангела Гавриїла і всіх безплотних сіл. Архангел Гавриїл входить в сон вищих ангелів, безсмертних, безтілесних духів, служителів Господніх, створених Богом раніше людини. Священне писання ветку Нового Завета не так сильно розглядають почитання ангелів, а більше направлено на людську природу. На місці з тим в книгах Ветхого Завета, а іменно в книгі Товії, в книгі Праведної Іва, ми бачимо воспоминания об ангелов, а также воспоминания и о падших ангелов. Ангелы являются в переводе как благовестник, благую весть переносили. И также в Ветхом Завете народ боялся встретить ангела, ибо если человек встречал, лицезрел ангела, то тот человек мог мгновенно умереть. Церква вчить, що ангельський світ складається з 9 чинів, що розрізняються своєю близькістю до Бога і які не сходять від Бога до роду людського. Херовими, серафими, престоли, начала, панування, сили, влади, архангели і ангели. В житті людства ми завжди зустрічаємо чітку структуру в житті, неку ієрархію. Ієрархія зустрічається на определеній роботі, ієрархія зустрічається в обществі, некая градація. Також ієрархія зустрічається і на страниці Священного Писання по відношенню к святим ангелам. Це ієрархія, яку создав своїм промислом Господь для некої послідовності. Отличительна черта ієрархії ангелів говорить о том, що каждый из иерарх доносит ту весть к Богу, и самая низшая из иерархов – это ангелы, которые являются спутниками каждого человека по всей его жизни. И в иерархии не встречается некого доминирования, а все делается на благой воли. Силою любові своєї до триіпостасного Бога святі ангели долучаються до життя Святої Трійці, а силою любові до світу і людей – до життя світу. Вони служать їй, залишаючись незримими істотами, з'єднуючи небо і землю. В священному переданні ми слышимо номінування «Церковь Небесна» і «Церковь Земна». «Церковь Небесна» поминається церковь как собрание верующих, также собрание святых ангелов, которые изображают собой служение Богу, служение людям, также и церковь небесная сонмом святых именуется церковь небесная, церковь земной, и также эти церкви между собой переплетаются на странице Священного Предания, когда мы вспоминаем не память того или иного святого, например, Сергия Радонежского, Серафима Саровского и иных святых за божественную литургию и за свою благодатную жизнь им являлись ангелы, которые помогали им с жизни, незримо присутствовали на божественной литургии, и человек, который жил благоверно, праведно, то мог лицезреть святых ангелов.
Церква Христова особливо виділяє і шанує двох вищих ангелів – архангела Михаїла і архангела Гавриїла, які, відповідно до книги Товита, приносять молитви святих і входять пред славу святого. Ім'я Гавриїл означає єврейською мовою «сила Божа». Він кілька разів згадується в Писанні як небесний вісник, якого Господь посилає, щоб сповістити людям Божу волю. Как мы знаем, Господь со благою десницы создал иерархию, которая подчинялась. И самое главное в иерархии из восьми чинов именовался единицей, который управлял всем сонмом ангелов, и ему все были подчинены. Но по своей гордости он пал, и в защиту Господа встал второй близкий ангел по имени Михаил, что в переводе с иврита означает «кто как Бог». Именно этими словами он обратился к падшему ангелу и спросил, кто как Бог является главным и почитаемым. И мы знаем, что на небесах произошла великая битва, и Дениса спал. И первое место занял архистратик Божий Михаил. За ним следует архангел Гавриил, который переводится с иврита «благовестник», «благовесть». Именно этот архангел, который часто являлся в Ветхом Завете и в Новом Завете, как благовестник, не упоминалось его имя в Ветхом Завете, но он говорил ту весть, которая должна была произойти в тот или иной момент истории. На думку деяких отців церкви, архангел Гавриїл був посланий для підтримки Спасителя в важкі часи його життя і для того, щоб сповістити Богоматері день її успіння. Ось чому в богослужбових книгах церква іменує архангела Гавриїла благовісником. На страницях священописання Ветхого і Нового Завету ми зустрічаємо упоминання о благовісті архангела Гавриїла. В книге Тови упоминается об архангелах, но не упоминаются их имена. А в книге пророка Даниила упоминается имя архангела Гавриила, который благовестал о 70 минах, о тех событиях, которые должны произойти, благодаря которым придет в мир Мессия. И потом впоследствии праведный израильский народ ждал эти события, и в каждом семействе хотел найти то семя спасительное. Архангел Гавриил приходит к Деве Марии и благовествует ей о том, что она избрана из жен, которая должна родить Спасителя, но он это говорит не утверждающим тоном, он это вопросительно, то есть предлагает это все, потому что благовестник – он все делал для человека, чтобы человек использовал свою свободную волю. Также мы знаем, что архангел Гавриил, который благовествовал Божией Матери об ее успении, то ее кончине, и Божия Матерь все так же приняла по своему смирению. По окончании этих событий архангел Гавриил, так и другие благовестники, ангелы благовествовали то или иное событие в разных церквах, которые основали святые апостолы. У православній іконографії святий архангел Гавриїл зазвичай зображений в образі ангела-благовісника з оливковою гілкою в руках, символом примирення Бога і творіння. Церковний канон іконографії постановив зображати архангела Гавриила таким образом. Изображается он на иконе в виде ангела, лицо молодого юноши, а в руке право изображается ветвь Алифи, той райской ветви, которую принял с Божьей Матери, и также ветвь Лилии. В других иконах в руках архангела Гавриила изображается некое зеркало в виде сферы, и порой там встречается
загорена свіча. Необхідно пам'ятати, що ангели входять у спілкування з тими, хто наслідує їх. Кожному православному чоловіку при хрещенні дається ангел-хранитель, який веде його по своїй житті, допомагає йому і незримим образом. Якщо чоловік йде благовірно, правильну життя, живе по заповідям, старається жити по нравственним, також і по нравственним заповідям, то в цих случаях його молитви завжди доносяться ангелам к Богу. Если же человек свой, вектор своей жизни изменяет в грех, в ненависть к Богу, в некое отрицание, то ангел-хранитель отходит от этого человека, и его посещают беды, несчастья. Тем самым мы своего ангела-хранителя и своей жизни, своими поступками и обижаем. В нашей жизни мы должны жить не только в гармонии, родными, с близким, с каждым человеком, но мы должны стараться жить некой в гармонии и со своим ангелом-хранителем, который является не только вестником и ходатаем через Бога человеку, но является тем хранителем, тем другом, тем человеком, который поддерживает всю жизнь. Згадуючи в цей день багаторазові явлення святого архістратига Гавриїла та його виконання божественної волі, Православна Церква закликає своїх християн з вірою звертатися в молитвах до великого ангела. Православний календар з 25 липня по 1 серпня. За церковним календарем у суботу 25 липня вшановують мучеників Прокла, Іларія, Феодора Варяга і сина його Іоанна. День ікони Божої Матері, іменованої Троєручиця. 26 липня – неділя 7 після П'ятидесятниці. Церква прославляє святих отців шести Вселенських соборів – Собор Архангела Гавриїла. У понеділок 27 липня починається седмиця восьма після П'ятидесятниці. Віддають шану діянням апостола від 70 Акили. Згадують преподобного Онисима Чудотворця. У вівторок 28 липня церква прославляє рівноапостольного великого князя Володимира у святому хрещенні Василія. День хрещення Русі. Вшановують апостола Андрія Первозванного, собор київських святих. 29 липня Свята Православна Церква відзначає свято мучениці Іулії Діви, пам'ять святих отців 4-го Вселенського собору. 30 липня віддають шану діянням великомучениці Марини, день Святогірської ікони Божої Матері. 31 липня у п'ятницю Свята Церква прославляє преподобного Іоанна Богостраждального, Печерського в ближніх печерах. У суботу 1 серпня знайдення мощей преподобного Серафима Саровського Чудотворця.